Побачити красу Криму. До роковин анексії півострова українські художники Костянтин та Світлана Шаповалови спробували повернути Крим поки хоча б на своїх полотнах. Виставка картин «Кримська сюїта» триватиме до 1 листопада в Національному музеї літератури в Києві, а потім помандрує Україною далі. Побували на виставці й наші журналісти. Бачите, це вечір такий, ось лягає вже туман. На море і на гори, на камні туман лягає. Художник Костянтин Шаповалов до анексії Криму щороку разом із дружиною Світланою їздив туди відпочивати. Згадки про чарівну атмосферу надихнули подружжя митців створити цілу серію, присвячену півострову. Гори, Кримські гори. Мені подобається, що це така хатка старенька така, і осінь. І це близько Соколіного. Там декілька сюжетів, декілька картин є. Тут є зображення Криму морського. Морський Крим, це море, це гори, скали кримські, це міста, це види таких міст, як Ялта, Гурзуф, Семіїз, Новий Світ, Балаклава, Бахчисарай, ну і таке інше. Ну, ось такі види Криму, які ми всі пам'ятаємо. Проте виставка не лише про приємні спогади. Для художників важливо було нагадати усім – Крим – це Україна. І дати можливість відвідувачам повернутись до Криму без адмінкордонів. Пані Раїса із сумом впізнає знайомі пейзажі. Кожного разу я приходжу на зустріч з якимось одним полотном. Чи то стихією, чи я хочу себе заспокоїти, то дивлюся на тихе море. Недаремно і називається ця виставка «Сюїта». Ви знаєте, тут справді ніби ти потрапляєш в кожну стихію кожного полотна. І коли море тихе, і коли воно бурлить, і кожну краплинку вимальовано. Для пані Лариси виставка «Кримська сюїта» також можливість перенестись у давно знайомі куточки півострова. Адже з часів окупації туди вона не їздила, хоча до цього бувала в Криму мало не щороку. Це дуже такі чудові в мене світлі спогади. Сонце, море, гори, поєднання всього в одному. А виставка, вона дуже чудова, вона дуже світла, вона випромінює світло, вона випромінює тепло. І вона мені нагадує про Крим. Виставка уже побувала у Чернігові, Черкасах та Вінниці. У Національному музеї літератури у Києві вона працюватиме до 1 листопада. Після завершення експозиції у кожному музеї художники залишають частинку Криму, кілька робіт для колекцій. Надія Михайлова, Павло Олійник, Заман, АТР.